Вересень – відкриття пластунського сезону. На щорічний традиційний вимарш у неділю вишукувались тернопільські пластуни. Кожного року тернопільські пластуни збираються на початку вересня, аби відкрити пластовий рік такою великою церемонією. Для нас є особлива акція, оскільки пластуни всі збираються, вони можуть після таборового літа побачитись усі разом і також поділитися враженнями та емоціями від відбутих ними таборів. Скоп! Сильно, красно, обережно, бистро. З року в рік дружнім потиском лівої руки звучить гасло і привітання пластунів. Вимарш, літургія, урочисте відкриття, насичений квест містом, перегляд фільму про героя пластуна Євгена Подолінчука. Завершилось свято історичною ватрою. Попереду насичений пластунський рік. А найближче дійство? В жовтні ми будемо святкувати спартакіаду. Це буде краєва спартакіада, на яку з'їдуться усі пластуни України. Тобто ми очікуємо на таке грандіозне дійство. Будуть змагатися у різних видах спорту, такі як баскетбол, гандбол, волейбол. Також будуть індивідуальні види заліку.